Вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимося таку цікаву модельку від виробника Ligor. Це Citroen тип H58 року. Таких цього виробника є з Citroen кілька варіантів. Вони всі дуже гарні, цікаві, оригінальні. Мені попався зараз ось такий. Це перша моя моделька такого бусика. Маю надію, що не остання. Буду по можливості купувати і інші варіанти цього бусика, розфарбовки і так далі. Це він так запакований. Це моделька з колекції Ашет, є така фірма. Ну, це видавництво Ашет, а виробник Ligor. Ось, запакований в блістері. Має такий подвійний блістер. Один фіксує з того боку, ніби, а цей звідси. Не підставишся. Зроблено в Китаї. Ззаду нічого, простенька така наклеєчка. Ось. Зараз я його розпакую. Так, ось я відрізав цей блістер. Давайте знімемо. Бачите, тут ще такий є блістер подвійний. Ось я сам його вперше розглядаю. Так що мені також дуже цікаво подивитися разом з вами. Citroen тип H 1958 року. Цей варіант розфарбовка називається Club Hippie. Знаєте, є напис Club Hippie. Ось такий цікавий бусик. Розфарбовка така гарна. Цікава. Це передньоприводний фургон французької компанії Citroën. Випускався з 1947 до 1981 року. Був найбільш поширеним невеликим фургоном Франції. Він будувався і в Франції, і в Бельгії, і в Нідерландах. Завдяки нетиповому вигляду у Франції отримав народну назву Бельмондо. Ось так, він був досить популярний. Було їх виготовлено 473 289. Ось такий цікавий бусик. Вони були різних модифікацій з різними двигунами. Якось варіанти вони мали подовжену базу, і кузов подовжений, різні були. Так що в нас наразі ось така модифікація. Так, фари в нього окремими детальками, щітки лобового скла, дзеркала бокового огляду. Тут ручечки такі. Якщо вам замітно, вони також окремі детальки. Є тут і з другого боку ручечка. Радіаторна решітка, окрема деталька. І зверху така хромована рамка, також окрема деталька йде. Тут профарбований номер. Бампер, окрема деталька. Тут намальовані такі металеві підставка, тут ставати ногами, як в кабіну сідаєш. Ручечки на дверях також, окремі детальки хромовані вони. Досить оригінальний такий гарний бусик. Профарбовані чорним ущільнювач скла і на лобовому, і на дверках є профарбований. Такий оригінальний гарний бусик. Мені сподобався.
Колісні диски такі досить простенькі, ковпаки срібним кольором профарбовані. Так, ззаду тут такі на стопах захисні решітки, вони окремі детальки. І також стопи, повороти, також окремі детальки йдуть з пластику такого прозорого, червоного та помаранчевого. Тут номер, тут напис якийсь є французькою мовою. Ось такий цікавий бус. Тут на дверях малюнок, зображена жінка з конем. Зараз я зніму його з підставочки, глянемо знизу ще. Тут є напис знизу на підставочці «Еліґор». На двох шурупчиках. Зараз розкручуємо і подивимося далі. Давайте подивимося, що там знизу в нього. Ну, знизу він такий досить простенький, тому що він передньоперевідний. Так що тут в нього ні заднього мосту, ні кардану, нічого нема. Просто задня балка. Тут імітація запасного колеса. Ось. Передній тут міст. Двигун буцім. Імітація. Є напис Citroën Type H Made in China і фірма Еліґор. Ось, якщо де. Ось, видно. Такий досить гарний бусик, мені сподобався. Якщо при можливості, я буду купувати ще інші варіанти. Давайте його подивимось ближче зараз. Сьогодні у нас на огляді був такий гарний бус Citroën Type H 1958 року від виробника Еліґор. До зустрічі!